давайте виходити на якісь рішення. Я вважаю, що система забезпечення житлом, яка зараз є, вона не морально устаріла, і державний бюджет України не в стані ефективно забезпечити виконання нагальних потреб. Це зрозуміло, тому що, вибачте мене, 600 мільйонів гривень, які виділяються, це не та сума, якою можна вирішити цю проблематику. Паралельно ми повинні звернути Міністерство оборони увагу на пошук внутрішніх активів, співпрацю з обласними, державними та районними міськими адміністраціями і пошук некорупційних прозорих ризиків. Для цього ми проаналізуємо нормативну базу і, можливо, запропонуємо Міністерству оборони деякі нові механізми. І третє, я надіюсь, зараз ідуть переговори про виділення міждержавної кредитної лінії в 500 мільйонів доларів для створення державної програми забезпечення житлом бюджетних організацій, в тому числі військовослужбовців Збройних сил України. Це колосальна програма. Я зараз ідуть переговори державної іпотечної установи з Мінфіном, з кредиторами і з Міністерством оборони. Я мав розмову з знову призначеним замміністра, і я думаю, що через декілька періодів, якщо все в нас складеться, нам цю програму будуть доповідати. Оце реально те, що може зрушити це з мертвої точки.